Фестиваль освіти у Львові «Вчителі майбутнього». Сьогодні 22 квітня, він ще триває, вже, правда кажучи, закінчується. Цей фестиваль організували так з групша два головних організатори. Це громадська спілка «Освіторія» і холдинг «Емоцій Фест». Власне, громадську спілку «Освіторія» зараз презентує Оленка Саверчук. І ми з нею поговоримо про таку премію для вчителів, яка називається «Global Teacher Prize». Вона цього року вдруге триває в Україні, але це світова премія, також в інших скількох, до речі, країнах? Національні етапи, національні премії в 46 країнах. А потім світовий? Ну, вони насправді абсолютно незалежні одне від одного, тобто національний етап ніяким чином не прив'язаний до світового. Тобто просто є можливість і на національний подаватися, і на світовий. Отже, механіка така, Оленка, може ти в двох словах скажи, яка механіка, бо вони, власне, тільки стартували цей конкурс в цьому місяці. Так, ми, до речі, намагаємось називати це саме премією, тому що не про змагання, а про співпрацю в першу чергу, і така головна винагорода – це премія, власне. Та, ну, місія, мабуть, важливо зазначити, яка місія. В першу чергу це підвищення престижу професії вчителя і підняття соціального статусу вчителя. 82% вчителів не задоволені своїм соціальним статусом, і якраз наша місія в тому, щоб підвищувати соціальний статус, щоб ця цифра знижувалася. І також повага суспільства. За 7 місяців, які ми проводили премію, 15% українців змінили свою думку щодо важливості професії в кращий бік. Якщо ви мали цифру 49%, 39% на старті, тобто лише 39% українців вважали професію важливою, то зараз ця цифра збільшена на 15%. Це наш такий... Це крута цифра. Ми це пишаємося насправді. От, механіка дуже проста. З 15 квітня по 15 липня, так, 3 місяці є можливість подавати заявку на нашому сайті www.globalteacherprize.org.ua. Заповнення заявки займає, ну, години 3-4 як мінімум, але можна виходити, заходити знову, тобто думати, повертатися. Так, повертатися. Ми радимо не спішити, тому що потрібно досить глибоко розкрити питання, оскільки анкета і є основним, тобто матеріалом, за яким ми обираємо топ-50 вчителів. Тому радимо до цього ставитись так, підходити серйозно. А потім з середини липня до середини серпня у 3 волонтерських офісах, у 3 містах України, як правило, на базі педагогічних вищих навчальних закладів, ми проводимо оцінку анкети за дуже чіткими критеріями. І чому в 3 містах? Тому що одного вчителя таким чином оцінює 3 асесори, а не одна людина і думка. Да, більш суб'єктивна, коли це думка 3 людей. Як правило, до речі, дуже маленький розрив в оцінці анкет одного і того самого викладача в 3 містах. Тому вони так, всі об'єктивні, так, намагаються так бути. Ну і таким чином там, Петро Петрович отримує свої бали в Харкові, в Києві і у Львові. Середнє арифметичне виводиться і формується рейтинг. І за цим рейтингом 15 серпня ми оголошуємо топ-50 вчителів. Потім з анкетами топ-50 вчителів і в живому спілкуванні або скайпом наші експерти обирають топ-десятку, яку ми оголошуємо 1 вересня, і топ-десятка 15, 16, 17 вересня у Львові разом з експертним журі, до якого входить Зоя Литвин, голова громадської спілки «Освіторія», наша куратор, Наталя Мусичук, Паул Пшенічка, переможець минулорічної премії, Олександр Елькін, натхненний круг Headcamp і ще ряд людей, 8 членів журі загалом, разом з учасниками виконують різні творчі завдання, квести. Ну, це такі 3 дуже-дуже активних, класних драйвових дні. І кожен член журі має свої 20 балів, які він чи вона розподіляє між учасниками, і таким чином обирається переможець. Але ми тримаємо інтригу, і до 6 жовтня, це Міжнародний день вчителя, ми не оголошуємо ім'я переможця, про це не знає ніхто, навіть члени журі не знають, хто є переможцем, про це знає одна єдина особа, яка проводить підрахунок голосів. Mm-hmm. Так.
на дуже красивій церемонії з червоною доріжкою, де кожен вчитель Боже. Може відчути себе зіркою. Насправді це дуже-дуже важливо, тому що коли їм вручають нагороди в управліннях освіти чи десь в школах, в актових залах, де протікає дах, ну, чесно, це зовсім не той ефект. А коли це театр Франка, коли це червона доріжка, коли фіналістів підвозять лімузини, і коли вони відчувають себе зірками, які йдуть на церемонію нагородження Оскара, чесно, ефект ну, абсолютно інший. Красиво, надихаюче, вони спілкуються між собою, вони фотосесії, це фотосесія, це виступи зірок. Тому запрошуємо вас теж. Це у Львові. Так, 6-го... Це у Львові буде, так? Ні, це буде в Києві. Церемонія нагородження в Києві, так? 6 жовтня. Буде відомо ім'я переможця, який отримує премію в розмірі 250 тисяч гривень. Поїздку на Global Education and Skills Forum до Дубаї, яка відбувається кожного березня. Березня кожного року, так? Безлімітне навчання від громадської спілки «Освіторія». Насправді, головне, що отримує переможець і всі учасники, це нетворкінг між ними, який відбувається постійно. І наша топ-20, яка є сьогодні в повному складі тут на фестивалі, цьому яскравий доказ. Вчора вони презентували свою книгу, яку вони випустили. Ну, вони її не випустили, вони її там кустарним методом надрукували, і зробили веб-дизайн, надрукували один екземпляр. Але ми, громадська спілка «Освіторія», швидше за все будемо цю книжку видавати друком, тому що це така збірка від топ-20 їх педагогічних лайфхаків. І ну, це дуже-дуже круто. Вони настільки між собою здружилися, що вчора оголосили... Видали спільний продукт? Видали спільний продукт, а вчора ще й оголосили про те, що вони збираються ініціювати створення якоїсь організації найкращих вчителів України, до якого будуть входити в переможці премії Global Teacher Prize і фіналісти. Тобто, ну, круто. Круто, так. Вже навіть без вашої участі так, почали робити. Так, самі абсолютно. Добре, тепер до моїх питань. Я думала, що вже розкрила всі ці питання, ні? Так. Ні, я хотіла спитати дуже коротко, яка статистика, може, ти знаєш, чи більше подають себе, чи більше, бо вас можна подавати когось, а можна самому податися. Власне, яка тут. Знаєш, минулого року більше значно подавало, аніж подавалося. Тобто у нас було 2500 номінантів, яких подавали українці, вчителі, колеги, та? І 632 заповнені анкети. На сьогодні, от буквально півгодини тому я перевіряла інформацію, ми маємо 176 анкет, які в процесі заповнення, і це за 3 дні старту сезону, а номінацій менше вдвічі. Не знаю, чому так, от цікаво, тому може, що... Може, це рості 15%, щоб вони підвищили статус професії? Я думаю, що ми просто гарно попрацювали весь цей період саме з освітянською спільнотою. І у вчителів знявся стрес перед заповненням анкет. Вони розуміють, що все реально, що тут немає корупційних якихось схем, що їм не треба проходити 7 кіл пекла для того, щоб втрапити на премію і так далі. Тому я думаю, що в цьому причина в першу чергу. Географія конкурсу в Україні. Дуже широка. До речі, минулого року Львів якраз в топ-20 був найбільш чисельним. У нас було 4 представника зі Львової області. Активні, дуже активні області, це минулого року були якраз Львівська, Київська, Житомирська, Дніпропетровська. Цього року Дніпропетровськ щось шкутильгає. Але в цілому досить воно так рівномірно по заповненню анкет. Я от теж дивилася на статистику регіонів, з усієї України надсилають. І що особисто тебе мотивує робити цей конкурс? Ой, мене мотивують якраз те, про що я розповідала, це очі тієї топ-20 учасників, які життя яких міняється. Коли ти розумієш, що якимись абсолютно реальними речами ти можеш змінити життя вчителів, і щоб воно стало яскравішим, цікавішим і набуло інших сенсів, ну слухай, ну це ж круто. Круто. Дякуємо.